Шановні восьмикласники і восьмикласниці, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні з вами працюю я, Скринник Мирослава Віталіївна. Сьогодні ми продовжимо розмову про відокремлені члени речення і поговоримо про відокремлені обставини. Нагадаю, обставина – це другорядний член речення, який вказує на умову, причину, час, спосіб дії, а також її інтенсивність. Обставини відповідають на питання «як», «коли», «де», «чому», «з якої причини» тощо. Відокремлення обставин, як і інших другорядних членів речення, залежить від смислового навантаження, від місця в реченні, від способу вираження, від емоційно-експресивного забарвлення. Отже, обставини, виражені дієприслівником і дієприслівниковим зворотом, відокремлюються завжди. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежними від нього словами. Дітвора, награвшись, захотіла спати. В цьому реченні ми бачимо обставину, виражену дієприслівником «награвшись». Дієприслівник стоїть всередині речення, ми відокремлюємо його з обох боків. За ворітьми сіріла дорога, спочиваючи. Обставина, виражена дієприслівником «спочиваючи», знаходиться в кінці речення, тому ми відокремлюємо її з одного боку. Зимовий вечір, закуривши люльку, розсипав зорі. В нашому реченні дієприслівниковий зворот «закуривши люльку», і це є обставина. Ми її відокремлюємо з обох боків, адже наш дієприслівниковий зворот стоїть всередині речення. Не знаючи броду, не лізь у воду. Обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, не знаючи броду, знаходиться на початку речення, тому відокремлюємо цю обставину лише з одного боку. Важливо будувати себе, ні на кого не оглядаючись. Обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, який стоїть в кінці речення, і знов-таки його ми відокремлюємо лише з одного боку. Зверніть увагу, якщо дієприслівниковий зворот стоїть після сполучника сурядності, то між ними буде стояти кома. Дерева хитались і, від страху наїживши голі віти, ніби силкувались втекти. Дієприслівниковий зворот – від страху наїживши голі віти, він є обставиною. Зверніть увагу, він стоїть всередині речення, ми відокремлюємо його з обох боків. І перша кома стоїть одразу після сполучника сурядності «і». Проте, після сполучників «а», «але», «та» в значенні «але», кома перед дієприслівниковим зворотом, як правило, не ставиться. Але, прочитавши текст підручника, я зрозумів, у чому справа. Обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, прочитавши текст підручника, стоїть на початку речення і починається сполучником сурядності «але». В такому випадку ми кому ставимо лише після нашої відокремленої обставини, після дієприслівникового зворота. Два і більше дієприслівникові звороти, що з'єднані між собою інтонацією або повторюваними сполучниками, відокремлюються комами і між собою розділяються комою. Хмари заступались від сонця, пересувалися з місця на місце, плавали по високому небі, одна одну доганяючи, одна одну переганяючи, і кидали свою сіру тінь на чорнувату землю. В цьому реченні ми маємо дві відокремлені обставини, виражені двома дієприслівниковими зворотами. Одна одну доганяючи, одна одну переганяючи. Звороти з'єднані між собою перелічувальною інтонацією, відповідно, в нас буде перша кома стояти перед першим дієприслівниковим зворотом, друга кома буде стояти між двома дієприслівниковими зворотами і третя кома буде стояти після другого дієприслівникового зворота. Золоті бджілки гули, метушилися в пелюстках, то ховаючись між ними в чашечках, то з'являючись звідти ще золотішими.
маємо дві відокремлені обставини, виражені двома дієприслівниковими зворотами, але звороти зв'язані між собою повторюваними сполучниками «то». Відповідно, ми ставимо кому перед першим дієприслівниковим зворотом і між зворотами перед наступним повторюваним сполучником ми також ставимо кому. Проте, якщо два дієприслівникових звороти з'єднані між собою неповторюваним сполучником «і», «й», «та» в значенні «і» або кома перед цими сполучниками не ставиться. Троянці. Вчом не посідавши і швидко їх поотпихавши, по вітру гарно попливли. Відокремлена обставина виражена двома дієприслівниковими зворотами, які зв'язані між собою неповторюваним сполучником «і». В такому реченні ми ставимо лише дві коми, які відокремлюють безпосередньо дієприслівникові звороти. Завжди відокремлюються обставини, виражені дієприслівниками і дієприслівниковими зворотами, що проєднуються до речення словами «мов», «немов», «наче», «неначе», «ніби», «нібито». Свіжим вітром день сміється, ніби кличучи до себе. У цьому реченні ми маємо відокремлену обставину «ніби кличучи до себе». «Кличучи до себе» – це дієприслівниковий зворот, але він приєднується до речення за допомогою слова «ніби». Відповідно, кома буде стояти перед словом «ніби». Так дивиться сарна в дрімучому лісі, неначе почувши десь шелест в кущах. В цьому реченні дієприслівниковий зворот, який є обставиною, почувши десь шелест в кущах. Але він приєднується до речення за допомогою слова «неначе», відповідно, кома буде ставитися перед словом «неначе». Відокремлюються обставини, виражені іменниками зі словами «незважаючи на», «починаючи з», «на випадок», «за наявності». «Незважаючи на дощик, зустрічаємось на площі». Відокремлена обставина, виражена сполученням «незважаючи на дощик». Ми відокремлюємо таку обставину. Фестиваль-конкурс «Шевченко в моєму серці» проводитиметься у місті Києві щорічно, починаючи з 2004 року. Відокремлена обставина, виражена сполученням «починаючи з 2004 року». Відповідно, таку обставину ми відокремлюємо. Обставини ж, виражені дієприслівниковими зворотами фразеологічного типу, відокремлюватися не будуть. Справа в тому, що разом з пояснюваним дієсловом таке дієприслівникове сполучення утворює фразеологічну єдність, входить до складу присудка і, відповідно, є його частиною. Які ж ми знаємо фразеологічні єдності? Тікати, не чуючи ніг, сидіти, склавши руки, бігати, не оглядаючись, тощо. Обидва хлопці щільно припали до землі і лежали, затаївши духа. Відповідно, така обставина відокремлюватися не буде. Не відокремлюють виражені одиничним дієприслівником обставини способу дії, які стоять безпосередньо після дієслова присудка або в абсолютному кінці речення. Лише добро роби, не думаючи. Обставина в цьому реченні виражена дієприслівником «не думаючи». Це дієприслівник, який відповідає на питання «як», «яким способом», «роби як», «яким способом», «не думаючи». В цьому реченні у нас обставина способу дії, яка стоїть одразу після дієслова присудка, така обставина не відокремлюється. Краще вмерти біжачи, ніж жити гниючи. Вмерти як? Яким способом біжачи? Маємо першу обставину способу дію, виражену дієприслівником, ніж жити як? Яким способом гниючи? Це друга обставина, яка є обставиною способу дії і виражена вона дієприслівником. Такі обставини не відокремлюються.
Ну, а тепер спробуємо розв'язати тестові завдання на тему «Відокремлені обставини». Отже, перше завдання. Відокремлена обставина вжита у реченні. Відокремлена обставина вжита у реченні Б. Тихий сон стуляє вії, розігнавши давні мрії і втопивши їх в журбу. В цьому реченні в нас є два дієприслівникові звороти, а саме дієприслівникові звороти є відокремленими обставинами. Зверніть увагу, що в цьому реченні в нас два дієприслівникові звороти, з'єднані неповторюваним сполучником «і», тому ми ставимо кому лише перед першим дієприслівниковим зворотом. Друге тестове завдання. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. У реченні Б допущено пунктуаційну помилку. А потім кішка-хвостуля прогулялася кімнатою, погойдуючись на ніжках-пружинках і крутячи над головою хвостом. У цьому реченні ми маємо два дієприслівникові звороти, погойдуючись на ніжках-пружинках і крутячи над головою хвостом. Яка ж пунктуаційна помилка в цьому реченні? Дієприслівникові звороти, які і є відокремленими обставинами, з'єднуються неповторюваним сполучником «і». Відповідно, перед неповторюваним сполучником «і» кому ми ставити не будемо. І в цьому реченні, в реченні «Б», у нас буде тільки одна кома перед першим дієприслівниковим зворотом. Третє тестове питання. Одиничний дієприслівник не треба відокремлювати комами в реченні. Розділові знаки пропущено. Не буде відокремлюватися комами одиничний дієприслівник в реченні «Б». Кіт наближається до нас, крадучись. Дієприслівник в цьому реченні – крадучись. Він знаходиться в абсолютному кінці речення. В такому випадку дієприслівник не відокремлюється. Четверте питання. Обставину не треба відокремлювати комами в реченні. Розділові знаки пропущено. Не треба відокремлювати обставину в реченні «В». До ставка городами ми всі бігли, не чуючи ніг. У цьому реченні ми маємо з вами фразеологічну єдність – бігли, не чуючи ніг. Дієприслівниковий зворот входить до складу присудка, є його частиною, відповідно, не відокремлюється. П'яте питання. Правильно розставлено розділові знаки в реченні. Правильно розставлено розділові знаки в реченні «А». Кукурузо покірно допомагав мені, незаперечно визнаючи у цій справі мій верх. У цьому реченні є відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, незаперечно визнаючи у цій справі мій верх. Дієприслівникові звороти, які є відокремленими обставинами, відокремлюються в реченні завжди. Ну, а для охочих потренуватися з теми «Відокремлені обставини» і є можливість виконати тренувальні тести за посиланням. Дякую всім, хто був на уроці української мови. Будьте здоровими!